18-річний Павло Фостик навчався в Хмельницькому навчально-виховному комплексі номер 2. 19 йому мало виповнитись в серпні цього року. Його однокласник Сергій Казмірук розповідає, ще в 17 років Павло хотів потрапити на війну та захищати батьківщину. Батько хлопця, з його слів, також військовий. Він мав, як я знаю, поступати в воєнне, але щось там не склалося, і тому він працював, а тоді вже його коли взяли, то він вже поїхав воювати. Дуже хотів Азов, тому він рвався, так і потрапив в Азов. З листопада минулого року Павло у складі 12-ї бригади Нацгвардії Азов брав участь в бойових діях на Донеччині, розповідає його побратим Верст. Були бої і штурми до кінця року і після. От зараз почалися більш артилерійські обстріли. Він не відмовлявся ніколи виходити на позиції і взагалі, ну, я не пам'ятаю, щоб він хоч раз відмовився від якогось завдання чи ще щось. Тобто є, звісно, люди, які не витримують, він насправді на свій молодий вік витримував. За його словами, Павло Фостик загинув 12 травня в Серебрянському лісництві внаслідок артилерійського обстрілу. В нього залишились батьки та брат. Поховали військового на Алеї Слави в обласному центрі. Діана Колесник, Суспільне новини, Хмельницький.